Тато, мамка така. Тато, тато, тато. А де є Яринка? Я. А де Яринка? Буква там. Там дуди. Ту є Д. А де буква Я? Яринка. Тут бублик. Там бублик. Молодець. А буква Я? Яринка. Де Я? Ла, ла, ла. О. Оля. Там. О. Оля. О, Оля там. Ну. О. Оля там, молодець. А ми, мама, де Андрійчику? Ми. Мама. Ми. Ми. Там о. Ми, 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 ми. А де татко, Яринко? Ти. Там ти. А Яринка? А я, Яринка, де? У мою Ігорю страшний. А де є Вуйна? В. Ну, або пальчиком покажи, бо ми не видимо. Там, молодець. А бабка? Деньки там є. А акула? А, акула де? Там акула, молодець. Ой. А де Сашка? Ура! А Яринка? Де Яринка? Лесь! Там бублик. Де бублик? О, де буква О? Так. Ва, ва, ва. О, молодець. О, там. Оля. А. Оля там, молодець. Ва, ва. А. Аня. Така мугалася. Андрійчик така мугала. Андрійчик не мугала, Яринка мугала. Андрійчик моя мугала. Ва, ва.